найважливіший момент у цьому спектаклі, опері для тебе? Ну, якщо відверто, будь-який твір Подерев'янського, він дійсно просочений глибоким сенсом. Може, будуть сперечатися люди, і вони мають на це право, і, можливо, і рацію мають, що дійсно лайлива лексика зі сцени. Але я наполягаю, що за цією лайливою лексикою ховається вкрай глибокий сенс. І ви знаєте, лайливою лексикою теж треба вчитися користуватися. Якщо це знаходиться на язику людини, яка не володіє цим мистецтвом, пробачте, навіть я так висловлюся, то дійсно це лунає зухвало і нахабно. Але якщо людина дійсно володіє і вміє підібрати, добрати необхідних слів, аби висловити свою думку, хай і у такий спосіб, це взагалі лунає дуже романтично. Романтично. Романтично, романтично. І правдиво, між іншим, правдиво. Як і ті сцени, їх, я кажу, що безліч цих сцен. Ну і відвертість про те, що він дрочить і любить дрочити. Ну, послухайте. А хто в нашому під'їзді не займається сексом? Скажіть мені, будь ласка. Навіть в подумках люди займаються тим сексом. Чи були такі моменти, коли ти соромився матюкатися? Ні, ну, звісно, для матюків має бути ситуація. І будь-яка ситуація, ну, її треба відчувати, будь-яку ситуацію. Ти не прийдеш на поховання з посмішкою, наприклад. На весіллі ти не прийдеш з, там, я не знаю, зі сльозми. Ну, якщо у тебе дійсно новий чоловік. Ну, так чи інакше, для будь-якої ситуації є певний настрій і певні слова. У мене були моменти, коли було соромно за лайливу лексику, але здебільшого я, мені здається, користувався нею вкрай влучно. Дякую дуже. Спасибі. Двойне самоубійство організувати. Слюбовниці, чорністим калієм і пулі у башку. Італійський опер. Пальчики оближешь. Хорошо. Хорошо, когда наши в Берлин войдут, но не раньше. Иосиф Виссарионович, а вот с этими правыми уклонистами что делать? Предлагаю расстрелять их нахуй. Лаврентий, тебе бы всех расстрелять. У меня нет для тебя других зверей, Лаврентий. А коммунизм и с кем строить будем, блядь? Что ты добро, блядь? Тобою дизайти. Тренуються сумелінно в мистецтві фігурних піздюлей і пілотажу. А ми не кажем, чавчі! Без стресу!
Скажи, будь ласка, є в тебе улюблений момент у цьому спектаклі, у опері? Слушай, я ж тільки сьогодні, в мене перша вистава була, сьогодні тільки я ввівся. Ну, перше, раніше так, ця ж вистава, вона жила до війни, але актор Андрюха Кранглєвський, який грав цю роль, він зараз на фронті, він воює. Мене запросили, і я оперативно буквально за кілька репетицій ввівся. От, улюблений момент, як тобі сказати? Знаєш, коли запитують улюблений момент. Улюблені моменти тут всі. Ти знаєш, там танок був. Боже. Там танок був невеликий, цей танок. Господи. Оцей танок я собі сам придумав. Серйозно? В мене ж невеличкий шматочок в цій виставі, тому оцей шматочок, який він є, такий він і улюблений. Яка роль мату на сьогодні? Чи змінилася? А роль мату завжди. Завжди була однакова. Роль мату дуже позитивна. Дуже позитивна. Мат допомагає нам розслабитись. Мат допомагає нам зняти напруження. Мат допомагає нам викинути негативні емоції. Мат допомагає з гумором подивитися на найскладніші обставини, на найскладніші проблеми. Ну, без мату людини неможливо. Причому дуже часто, коли, ну як сказати, людина, яка не матюкається, це означає, що вона падлюка. Це значить, що вона все зло і всю херню, вибач, всю яка поєбінь, яка є, вона ховає всередині. А та, яка людина, яка довго накопичує гівно всередині, вона в один момент прискає і тією отрутою просто вбиває. А якщо людина матом висварилася, хуй, блядь, пизда, все викинула, все погано, і все знову далі йде посміхається. Ну, якби, а тим паче, що зараз навколо нас відбувається, ну як можна не матюкатися? Ну, от слухаєш новини якісь, йоп, твою мать. Слухаєш там когось, ти тоді починаєш щось розказувати, диванні експерти військові, що ти пішов ти нахуй. І все. Чи був момент у твоєму житті колись, коли ти соромився за матюки? Коли я соромився за матюки? Може, в ефірі якось матюкнувся? Ну, в ефірі в мене... В ефірі один раз в мене було, я матюкнувся, так от там мене запустили в прямому ефірі тарілкою, я так, ой, блядь, ну, знаєш, вирвалося. Але я не скажу, що мені було за це соромно, але за це оштрафували. Ну, на гроші, да, на новому каналі це в мене було, потім ми були в дирі, там якась ситуація, іншу розбирали. Я щось там, ну, той директор так по пусту кулаком так, а блякать в ефірі, це нормально? Я так, каже, мінус 10% від зарплати. Так нехило. Ну, знаєш, ну а що поробиш? Ну, таке життя, значить, не 100% від зарплати. Ну, буває, що колись іноді. Слухай, хто не матюкається, покажи мені хоч одну людину. Матюкаються всі. І ті, хто кажуть, що вони не матюкаються, хай не пиздять. Дякую тобі, Слав. Красавці. Жиль, як тобі було в образі Гітлера? В образі Гітлера я себе відчуваю невпевнено. У мене особливий Гітлер, він такий апереточного складу, він взагалі такий танцор в мене, хореограф. І весь рейх танцює під його ці батмани. Ну, він такий мімімішний. Він мімімішний, він солодкий, він бабнік, він такий грайливий чолов'яга. Ну, перш за все, він апоретичний герой. Він такий. Ось я його так. Андрій Крітенко і я, режисер, я маю на увазі, ми саме хотіли створити такого Гітлера, щоб він був смішний трошки. Скажи, є улюблений момент в цьому спектаклі для тебе? Звичайно, моя сцена, мій улюблений момент. Там багато різних сцен. Ні, у мене улюблена арія Міхі, Примагенова, там, де він співає про любов. Оце моя улюблена частина у виставі. Ну і перш за все, звичайно, моя сцена. Це для мене улюблена сцена. Я кайфую страшенно від того, що я роблю. Серйозно кажу. Як вважаєш, значення мату сьогодні, воно змінилося? Можливо, легше переживати якісь моменти з матюками? Так, кожен сам хай обирає, як йому легше. Я точно не та людина, яка має повчати когось матюкатися йому чи ні. Я іноді сам це роблю і бажаю всім робити так, як вони хочуть, а не як правильно. Ну,
ти не заперечуєш людям, коли вони матюкаються? Чи ні, я не, ну, ні, ну, якщо п'яна людина матюкається на дитину, звісно, я заперечую. Але якщо не біля дітей, то чим? Це ж дорослі люди. Було таке, що ти соромився через матюки? Що, що робив? Через матюки соромився. Ніколи не соромився через матюки. Я взагалі не соромлюся. В принципі, якщо не без трусів не йду по вулиці, от я б тоді б соромився, а так ні, все. Ніколи не соромився, перш за все, мат. Ну що, що ж там соромитися? Піздець. Ну, що ж соромитися? Часто матюкаєшся? У мене матюки, вони від радості йдуть, вони енергетичні більше, коли ти не можеш передати радість. От я коли стрибав у Дубаях з парашутом, от тоді я матюкався на всі Дубаї. Це було страшенно. Коли це падіння завершилося вільне, я б не і на всю. Всі Дубаї сказали. Це було круто. Вернув я добряче. Вернув він добряче. В місті і в селі, у лісі, у пустелі і в болоті. В пустелі хай рови блюди побудують. В болоті жаби, а у лісі звір. Герої наші славні волохаті. Разом із ворушилися. Що ви хотіли? Так. Я хотіла вас запитати, як до вас змінилося ось значення цього спектаклю? Я читала, що ви і в 17-му, і в 16-му да, році ви показували звірі. Написано, це було 13-го року, а поставили в 15-му. Ну, отак, власне. Чим змінився для вас цей спектакль сьогодні? Чим вирізняється значення, як ви грали там кілька років тому і сьогодні? Ну, там просто декілька людей з старого складу зараз не вистачає, поміняли. А так, ну, все залишило таким. Ну, коли нові актори, там щось нове. Ну, такий загальний малюнок лишився такий, яким. За час війни ви щось написали, було натхнення у вас нового. За час війни, за ці півроку, щось створили нове? Кілька оповідань. Вже видали чи будете видавати? Ні, вони в інтернеті є. Побачимо спектаклі на ній? Ну, це невідомо. Будемо сподіватися. Це так, знаєте, відбувається дуже спонтанно. Так? Це не можна планувати. Як вважаєте, сьогодні значення матюків, воно якось змінюється? Тобто, можливо, воно якось надихає? Це взагалі питання не до мене. До мене немає поганих слів і хороших слів. Для мене є просто слова, як фарби. Дуже гарно сказано. Я вам дуже дякую. Перший млинець на Нанівець. О, бачите, Венія. Тільки ми закінчили виставу і одразу повітряна тривога. Якби от вона пролунала на 5 хвилин раніше, ми б не дограли. Здохне Путін, сука. Ви пиздець. Що, сирена? Сирена. Покажи, от голову. Так, це в мене на телефоні. Друзі, дякуємо, хто був. Чекаємо наступного разу. Браво. Красавчик.